Вітаю вас, це виборчий округ. Запорізька область – індустріальний регіон площею близько 27 тисяч квадратних кілометрів з населенням близько 1 мільйона 800 тисяч осіб. Тут розташовані 950 населених пунктів. Більшість населення, 77%, проживають у містах. Якщо говорити про національний склад, то переважна більшість – це українці. Водночас на території регіону абсолютно комфортно проживають представники понад 100 народностей та національностей. У Верховній Раді 8-го скликання Запорізьку область представляють 16 народних депутатів. Серед них Олександр Романовський, член парламентської фракції «Народний фронт». Олександр Романовський, фракція «Народний фронт». Народився в 1952 році у Магаданській області. В 1969-му закінчив Запорізьку середню школу номер 22. Навчався в Запорізькому машинобудівному інституті, по завершенні якого прийшов працювати до філії конструкторського бюро електроприладобудування. Це підприємство займається розробками в галузі космічної промисловості. І саме з цим КБ до 2014 року був пов'язаний трудовий шлях Олександра Романовського. В різні роки він працював інженером, начальником групи, пізніше заступником директора з економіки, фінансів і маркетингу. Врешті, з 99-го до 2014-го обіймав посаду генерального директора, головного конструктора підприємства «Хартрон.Юком». Має численні нагороди та відзнаки, серед яких винахідник СРСР, ветеран космічної галузі України, заслужений працівник промисловості та інші. Одружений, має двох дітей. На останніх парламентських виборах був обраний народним депутатом за списками політичної партії «Народний фронт». Член парламентського комітету з питань економічної політики. Також входить до складу тимчасової слідчої комісії з питань проведення технічної експертизи будівельних робіт та перевірки ефективності використання бюджетних коштів при будівництві мостових переходів через Дніпро в Запоріжжі. За інформацією НАЗК, минулого року Олександр Романовський задекларував понад 580 тисяч гривень. Це депутатська зарплата, пенсія, дивіденди та банківські проценти. Серед грошових активів народний обранець вказав майже 1500 євро, 35 тисяч доларів та 220 тисяч гривень готівкою і майже 17 тисяч гривень та 742 євро на банківських рахунках. За інформацією офіційного сайту Верховної Ради України, рівень відвідування депутатом пленарних засідань становить 87%. За час роботи в парламенті Олександр Романовський подав 59 законопроєктів та 27 поправок і пропозицій. За даними громадської мережі «Опора», в своїй законотворчій діяльності депутат найбільшу увагу приділяє питанням економічної політики, галузевого розвитку та правовій політиці, серед найменш пріоритетних – міжнародна та гуманітарна політика. Пане Олександре, що запланованого вами на момент обрання народним депутатом у 2014 році вдалося виконати, а що не вдалося? Знаєте, я би почав трохи з іншого. Як я туди попав, да, у Верховну Раду, я довгий час працював генеральним директором одного з підприємств космічної галузі. І в той же час я являюсь віце-президентом потенціалу. І от коли ти працюєш на таких посадах, то стикаєшся завжди з нашими законодавцями, законами, які приймає, да, Верховна Рада. І на той час, стоячи, скажімо так, по той біг барикад, все думаєш, як же це наші законодавці так працюють, що у нас такі недолугі закони. І було б непогано, щоб можна було це поправити. Тому, коли я йшов до Верховної Ради, я думав, що основне – це робота в економічному блоці. Це ті закони, які будуть допомагати нашій промисловості, які будуть її захищати. Це ті закони, які будуть давати можливість інвестувати в нашу промисловість, можливість розвиватися. І тому така думка була, що це можна буде все зробити. Але, як оказалось, дійсність, вона немножко трохи інша. От я приведу такий приклад. От за цей період, коли я працюю, десь близько 60 законопроєктів. КПД, дійсно, цих законопроєктів, як у паровоза, бо тільки 5 законопроєктів стали законами, вони пройшли. 10 законопроєктів цих, вони були зняті, тому що розвивається наше суспільство, вони вже свою актуальність втратили. Ну, а інші, вони є і в наступному, є така надія, можуть бути прийняті. Але настільки важко це все проходить, бо мені, наприклад, здається, що сьогоднішня Верховна Рада, вона націлена більше на якісь політичні вирішення, політичних питань,
в той час, як мене все життя вчили, що саме основне – це економіка. Бо якщо буде добра економіка, це буде і зарплата, це буде і гроші, і це будуть і пенсії, і це буде розвиток. Але у нас, як ви знаєте, це така, перекроють усе, і, будемо так казати, економічний розвиток, він залишається десь збоку, і на нього не дуже звертають увагу. Тому, якби з одного боку, працюючи в комітеті по економічній політиці, я вважаю, що є кілька законів, які дуже важливі для нас. Останній закон, який ми приймали, в тому числі на комітеті, це закон про банкрутство. Чи, як то кажуть, про встановлення платежоспроможності підприємств. Бо насправді було кілька законів про банкрутство, і у них була одна ціль, одна мета. Це, знаєте, якби з цього підприємства зняти якісь гроші, і все, що можливо, да? І після цього підприємство просто вмирало. А новий закон, це цілий кодекс, це була багаторічна робота, над якою ми працювали. Ідея його в тому, щоб це підприємство все-таки працювало. Висвободити його з якихось боргів і намагатися, щоб він працював для того, щоб він далі наробляв і прибуток, і працював на користь суспільства. Тому можу сказати так, що з одного боку робота цікава, з другого, саме, скажімо так, проходження цих законопроєктів – це дуже складний процес, бо він потребує узгодження з усіма фракціями, з усіма заінтересованими комітетами. І якби не факт, що коли він дійде до залу, що його там ще і приймуть у тому вигляді, в якому якби хотілося. Скажіть, чи завжди ви погоджуєтесь з рішеннями своєї фракції у сесійній залі і голосуєте унісон саме з фракційною більшістю? От дивіться, оскільки я вибраний як не як мажоритарник, да, а так як список, да, то ми завжди свої позиції дивимося на засіданнях фракції. І, як правило, фракція голосує там на засіданні, як себе вести і як там голосувати. Тим не менше, як по закону, кожний депутат, він має голосувати особисто. От мій тут помічник недавно показав таку цікаву інформацію. У нас є там в інтернеті громадські активісти, які слідкують, як депутати голосують, як там приймають рішення. І там є такий показник, наскільки депутат голосує не так, як фракція. Ну, у мене, подивився в інтернеті, 22%. Ви не розчарувалися за час роботи у Верховній Раді? Ну, якесь розчарування є, бо у мене досвід як керівника підприємства говорить про що? Що на кожному підприємстві є технологія робіт. Вона прописана, її треба дотримуватися, бо тільки так можна досягти кінцевої мети. Так от, як мені здається, при прийманні наших законопроєктів, нема такого при роботі у Верховній Раді, ви це знаєте. Тобто, от простий приклад. Я написав законопроєкт, напрацював його зі своїми там помічниками, і у мене є там номер мого законопроєкту, да? Він присвоюється. Це не значить, що він у такому порядку, в якому був присвоєний йому номер, він піде далі. А далі між фракціями йдуть перемовини, які законопроекти поставити в першу чергу, які не в першу чергу, хто ж що. І в цьому для урядового депутата це велика така трудність, бо ти мало можеш вплинути як особистість. Розочарування, працювати треба завжди, бо роботи ніколи не боявся. І я думаю, що просто це може ще, знаєте, труднощі росту, бо такий
склад ради, у який прийшло багато людей, які не мають досвіду роботи там, не мають досвіду роботи, ну, якого в житті, а є тільки намагання, ну, що зробити. От що зробити, щоб воно було там на краще, а знаєте, як то кажуть, хотіло я краще, а вийшло як завжди. Тому, от, може так відповісти на ваше запитання. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Згідно з партійною передвиборчою програмою Народного фронту, вийшли на вибори ініціювати оновлення антикорупційного законодавства шляхом створення незалежного антикорупційного органу. Тим не менш, у лютому 2015 року, коли Верховна Рада приймала у другому читанні та в цілому відповідний законопроект, його номер 1660-д, ви за нього не голосували. Чому? У першому читанні я його підтримав, але до цього проєкту було багато зауважень. Коли ми роздивлялись у другому читанні, ну, не всі ці зауваження були враховані. А я хочу сказати, тому я і не голосував за нього, бо як тільки у нас ми вводимо якісь нові силові, да, органи, то любий з цих органів він намагається захопити як можна більше під себе. І тут така буває колізія з правами людини. Ну, наприклад, один із моментів, який намагалася провести, щоб людина доводила те, що вона невинна. Ну, у нас є таке правило, що доводити потрібні ті органи, які розслідують це діло, ну, цю справу. Це перший момент. Другий момент, він торкався того, що керівництво цих органів могло самостійно арештовувати до 48 годин без рішення суду людину. Це теж, на мій погляд, неправильно. Тобто, будемо казати так, ті норми були виписані таким чином, що могло бути підвійне таке читання. Тому я не підтримав цей закон. А на ваш погляд, скільки ще часу потрібно, аби ми побачили реальні, саме реальні результати роботи антикорупційних підрозділів? Ми зараз будуємо систему антикорупційну. Але вона будується, знаєте, таким шляхом. От давайте, значить, у нас як є НАПК, да, є НАБУ, є САП, зараз вже працює Державне бюро розслідувань. Тобто ми наплодили цих органів багато. Між ними, як між усякими органами, які займаються якимись владними структурами, кожен хоче захапати свій регіон, да, і працювати там. І нема такого вигляду зверху, як все це вистроїти у систему. І це приводить до того, що кожен працює на своїх, як би там кажуть, страх і ризик, кожен хоче показати, що він там головний. А у підсумку це як там, лебідь, рак і щука. Тому мені кажеться, що не дуже скоро будуть якісь результати. Тим більше, бачите, у нас зараз ми переходимо, ну, з нового року це ж підуть опять вибори, да? І це значить, що, ну, увага буде головна присвячена іншим питанням. Так що я тут, може, більше такий песиміст. Перші півтора роки роботи в парламенті вами було подано 4 законопроекти щодо розвитку діючих індустріальних парків та створення нових. З квітня 2016 року
це питання депутатом Романовським у стінах парламенту не піднімалось. Чому? На законодавчому рівні вже все зроблено, все необхідне для розвитку цього напрямку. Чи зараз це питання просто не на часі? Дивіться, це те питання, про що я і казав спочатку, як у нас там будується робота у Верховній Раді. Законопроекти підготовлені для другого читання. Я дуже активно працюю з комітетом по промисловості. Там є такий Галасюк, голова комітету, дуже розумна людина, і він якраз підтримує і розвиток промисловості. І у нас навіть у Верховній Раді були заплановані такі, знаєте, день економіки, чи там день аграрного сектору. І цілий ряд цих законів повинен бути винесений у цей день для того, щоб ми могли їх прочитати. Але якісь є нагальні інші причини, потім нема кворуму, а я хочу сказати, що це таке болюче питання, бо якщо його поставили на голосування і не набрали там 226 голосів, то все, цей законопроект або відправляють, якщо ще є голоси, там на повторне читання, або він, все, його нема. І робота великої групи людей йде на нівець. Тому дуже важливо ще вибрати такий час, щоб і народ був, і щоб можна було проголосувати, і взяти. І це одна з таких причин, чому це не виноситься. Хоча там є дуже багато законопроєктів, які, як я казав, які зв'язані з підтримкою промисловості. В квітні цього року ви надали фінансову підтримку місцевому баскетбольному клубу «Запоріжжя». Це була єдиноразова данина в своєму баскетбольному минулому, чи ця підтримка буде носити постійний характер? Знаєте, я хочу сказати, що я хотів би постійно підтримувати, бо я вважаю, що розвиток спорту, а тим більше у нас на Запоріжжі, да, це ж такий спортивний край. Відомі тут фахівці, відомі ігроки, да, гравці відомі, олімпійські чемпіони були. Є така думка суспільна, що є якісь фонди у депутатів, які вони можуть там направляти кудись кошти. Насправді це не так. Фондів у нас нема. У мене є, будемо так говорити, кошти для проведення роботи як депутата. За рахунок там, цих коштів, за рахунок своїх коштів я підтримав і клуб «Запоріжжя». І якщо буде можливість, то буду підтримувати це, бо я вважаю, що це те, що нам треба. Скажіть, як часто ви проводите зустрічі у свої депутатські приймальні тут у Запоріжжі? Дивіться, у мене, коли немає пленарної неділі, а у нас так, воно пленарна неділя, тиждень через тиждень, то кожен тиждень у мене є прийомні години. Крім того, спілкуюся там з підприємцями, їжджу на виробництва, займаюся з потенціалом багато роботи. Зараз тут создана така асоціація підприємств високотехнічних, називається «Космос». Я з ними дуже працюю широко. Так що роботи вистачає для того, щоб можна було спілкуватися з людьми. Ми вийшли на вулицю Запоріжжя і поцікавились у жителів нашого міста, яке питання вони хотіли поставити народному депутату Романовському. І, власне, я пропоную зараз вам ознайомитись. Чому все дорожче, а зарплати стоять на місці? Це основне питання. Тобто, у вас тобто питання низьких зарплат і різкого підвищення цін? Це основне, так. Це дуже болюче питання, ви знаєте, бо для того, щоб платити високі зарплати, треба, щоб працювала економіка. Ви ж знаєте, у нас довгий час було падіння виробництва. Зараз ми потрошки з цієї ями виходимо. І є така надія, що ми
все-таки якось вийдемо з цієї ситуації, бо іншого шляху я просто не бачу, і по-іншому бути, наверное, не може. А те, що все ціна підвищується, ну да, ми зараз виходимо на ціни ресурсів, такі, які вони є і у Європі, будемо казати, і це об'єктивна така реальність. Тут справа не в тому, що ціна висока на енергоресурси, а справа в тому, що у людини повинна бути така заробітна платня, яка дозволяла би йому за це діло розчитуватися. Я б поцікавилась з приводу пенсій держслужбовців. Їх перерахунок не проводився. Та ми залишились на рівні 2008-го і все. І нам ніхто не може дати відповідь на питання, що нам далі робити. Тарифи зростають, ціни на все зростають, нам взагалі не можна прожити. Чому як клас ми викинуті? І чомусь ніхто цим не переймається. Да, питання пенсії – це дуже складне питання. Всі розуміють, що у нас є дефіцит пенсійного фонду. І знову ж, вивести економіку з тіні, що там намагається робити там прем'єр-міністр, це могло б дати додаткові кошти. Друге, буде індексація пенсії в наступному році проведена, і це в бюджеті ми заклали. Але хочу сказати, що це дійсно питання дуже таке важке. Що можу сказати? Ну, можливо, то, що ми людям даємо субсидії, це якась теж допомога. Але корінним чином, коли ми зможемо вийти на достойну пенсію, я ще раз хочу сказати, це тільки коли буде працювати економіка. Ну, по-перше, дороги, по-друге, євробляхи, по-третє, зарплати. Це три питання, які самі найважніші, мабуть, зараз для мене. Зарплати говорили. Дороги, хочу сказати, от я бачу на прикладі от рідного краю, ну, роблять дороги, така дорога, яка у нас тут зроблена до Дніпра, да? От я часто її там їжджу, я хочу сказати, що велике спасибі за те, що ми це робимо. І я знаю, що тут обласна адміністрація якось питання піднімали, нас збирала як депутатів для того, щоб були зроблені дороги у цьому трикутнику Бердянськ, Мелітополь, Приморськ, бо це такі маршрути, які туристичні, щоб там можна було їздити. І гроші будуть виділятися, і це буде розвиватися. Я намагаюся цьому підтримувати всіляко, в тому числі і у Верховній Раді. Там питання щодо євроблях. Євроблях. Ну, знаєте, да, Верховна Рада прийняла закон. І реакція була? Реакція була не дуже добра, але я думаю, от що. Ми приймали закон, він такий, може бути, не дуже добрий, але ж є люди, які покупали собі машини і повна розтаможка, да, платили всі, все, що положено, і ми то платили, да. А є люди, які нічого не платили. Тому, мені здається, це був такий компроміс. Але мені просто здається, що це таки є на сьогоднішній день великий бізнес. І в цьому бізнесі депутати дуже наступили комусь на таке, на місце, яке так боляче. І я думаю, що все можна вирішити тільки шляхом переговорів, а не шляхом там перекриття доріг. Там, ну, це я цього взагалі не розумію, що там на кордоні. Це просто страх. Де наші мости? Тобто у вас турбує питання інфраструктури? Ми не так, щоб дуже, але хотілося б, щоб таки добудували мости. Дуже болюче питання. Скажімо так, грошей нема, кудись вони дівалися, тих фірм, які працювали, теж нема, тим більше ці фірми всі не з нашої області. Важливо, по-перше, що всі ці мости, вони не міські, вони не обласні, вони це власність країни. Нам багато обіцяли, в тому числі і прем'єр-міністр сюди приїжджав. Я вважаю, що це таке питання, яке будуть підтримувати всі наші депутати. І ми будемо боротися за те, щоб гроші виділялися для вирішення цього питання. Справді дуже багато питань.
Хотілося, щоб Верховна Рада працювала ефективніше. Хотілося, щоб реформи йшли більше. І, ну, скажімо так, внизу, щоб більше уваги звертали на те, що робиться внизу. Це як з мостами. Для того, щоб вирішити питання, треба на цьому питанні зосередити усі зусилля. Бо як у нас з мостами? Є якась сума коштів, яка потребується для того, щоб їх можна було освоїти. Цих коштів видають обмаль, і строки розтягуються, питання не вирішуються, інфляція, грошей треба ще більше, і так далі, і так далі. Зупинено, будівництво зупиняється, потім народ треба знайти, треба возобновити. Тобто, моя така думка, що треба зосередити всі сили на вирішення одного якогось із питань і довести його до кінця, до кінцевої мети. Тобто вкласти гроші, вкласти ресурси. Скажімо, ми проводимо і освіта, і медицина, так? І там, якщо дивитися по задумці, і скільки ми планували виділити грошей, да, з бюджету, то все воно дуже добре. Да? І середня зарплата для лікарів, да, і середня зарплата для вчителів, але грошей нема, потрошку даємо, і все це не працює. Тому, на мій погляд, треба передивитися ці підходи. На ваш погляд, яка реформа може вважатися найбільш завершеною? Мені складно сказати найбільш завершеною, бо вони, всі ці наші реформи, вони ще не завершені, але то, що мені здається дуже важливим, це питання децентралізації. Якщо ця реформа буде доведена до кінця, то це буде таким, знаєте, стимулом для розвитку і нашої держави. Пане Олександре, я дякую вам за участь у нашій програмі. Я нагадаю, сьогодні нашим співрозмовником був Олександр Романовський, народний депутат України від партії «Народний фронт». На цьому все. Прощаюся з вами. На все добре. Дякую.